На телеканалі ЮА Тернопіль стартує суперсереда, продовжується суперсереда, спортивна середа і суперспортивні гості. Як ми вже говорили, сьогодні ми говоритимемо із тренером по біатлону, а також самим біатлоністом, зовсім молодим, зовсім юним тернополянином, якому ще навіть 17 років немає, але він вже здобуває на міжнародних аренах гарні здобутки і показує гарні перспективи. Манзин Віталій, кандидат в майстри спорту, учасник третіх юнацьких олімпійських ігор в Швейцарії. Тут лонгрід просто перечислювати твої вже перемоги. Та його тренер Назарій Бурик. Панове, доброго ранку, вітаємо вас у студії. Мабуть, перше питання, Назаре, буде одразу до тебе. Як тобі здобутки твого вихованця, і чи він чимось особливий, він просто в 16 років на міжнародних аренах здобувати. Чи це нормальна практика, чи це взагалі в нього хороші в майбутньому перспективи? Ну, це нормальна практика, якщо розраховувати на перспективи в дальнішому, то це нормальна практика. От, ми стараємося рівномірно готуватися до змагань, щоб він показував нормальні, хороші місця. Бо якщо десь спішити, десь, як нас кажуть в такому слові, форсувати. Так. Це не зовсім буде добре потім в майбутньому йому на дорослих змаганнях, на юніорських. Словом, до тренувань підходити ретельно, не пропускаєте якихось певних моментів. Скільки років тренується вже Назар? Віталій. Ну, вже 6 років тренується. Тобто з 10 років він вже у біатлоні. Спочатку його сестра тренувалася, і він так, ну, десь батьки привозили, знаєте, сестру, і він десь там теж придивлявся. Так, придивлявся і так попав у біатлон. Віталік, кандидат в майстри спорту, учасник третіх юнацьких олімпійських ігор в Швейцарії. Я так розумію, це цьогоріч відбулося, чи ще минулого року? Ви десь повернулися нещодавно із змагань, так? Розповідай, що це за змагання, ну, ж таки, як готувалися, як твоя історія? Давайте я почну з кандидата в майстри спорту. Це я ще виконав минулої зими на чемпіонаті України дорослому. Там ми з хлопцями, ну, тернопільська команда, ми в естафеті класичній зайняли третє місце. На дорослому чемпіонаті України за третє місце дають кандидата в майстри спорту. Одразу всім тим, так, всім чотирьом хлопцям з команди. Так. Оце, звісно, такий здобуток. Ну, краще, щоб кандидата майстра спорту виконати особисті гонці. Ну, але для початку можна і в естафеті виконати. А щодо цього року, то ми пробігли чемпіонат України на початку зими. І потім вже ті 4 хлопці і 4 дівчинки відібралися, ну, суто з біатлону на Олімпійські ігри треті. То ми вже виїхали туди на початку січня. І там ми провели, ну, перед змаганнями провели тренувальний збір в Швейцарії, а потім вже суто переїхав на саму ту точку, там, в то місце, там, де проходили Олімпійські ігри. Як враження, як емоції? Чи це було вражаюче, чи звично? Як взагалі реагували? Ну, якщо чесно, то це щось такі змагання були, які, ну, проходять один раз в житті. Так, це всього лише юнацькі, але щось треба починати, як сказати. І, ну, так, це було для мене трохи було так хвилююче через те, що я ніколи в такому не участвував, там максимум Кубок Альп біг. Ну, це такі змагання такі не дуже високого рівня. Але це вже для мене було такі дуже серйозні змагання, досвід дуже сильний получив в них. Ну, але що зміг показати, то показав. Тим не менше, якщо не помиляюсь, спринт, п'яте місце у спринті, так? Так, саме п'яте місце спринту. Ну, не вистачило 36 секунд до лідера. Ну, на такому рівні це досить багато. Кому програв? Хто зайняв призові місця у цій гонці? Перше місце зайняв, не помиляюсь, якщо помиляюсь, поляк Мартін Заволь. Другий був росіянин Денис Іродов. І третім був... От, не згадаю, хто третім був, забув вже. Ну, але тим не менше, п'яте місце, як на мене, це доволі непоганий результат. Хлопці, де тренуєтеся і як часто тренування, по скільки вони тривають? Взагалі, щоб люди розуміли,
що таке біатлон, як до нього ставляться професійні спортсмени? Тренуємося в нас тут неподалік села Підгороднє, база є у нас дуже хороша. Там, як знаємо, і Олена Підручна, і Дмитро Підручний тренувалися. Чимало вихідців з цієї бази представляють країну. Я вже не буду згадувати, скільки там вийшло чемпіонів, призерів світу, Європи, там більше сотні. От. А от перед олімпійським сезоном, то Віталік, можна сказати, постійно був за границею, бо там все-таки краща база, краща підготовка. Аби накатати форму, як у вас це говорить, набігти цей кілометраж, потрібно проводити так тренувальні збори, я знаю, це називається, в різних країнах. Тим не менше, Підгороднє, база Колос, якщо не помиляюсь, вона також придатна для того, аби там проводити певні такі змагання. Яка взагалі ситуація із біатлоном на Тернопільщині? Чи фінансується, чи добре, чи взагалі влада виділяє якісь кошти, аби спортсмени мали можливість хоча б тренуватися тут? Ну, воно, знаєте... Завжди хочеться кращого. Так, воно... Є роки гарне фінансування, є практично немає. Зараз, зараз можна сказати, нормальне фінансування. Так, з тих грошей завжди мало буде, бо то, і то треба. Але більш-менш нормальне фінансування. База зараз в державний ЦОП перейшла. Тобто вже якась перспектива є, що будуть якусь лижоролерну трасу робити. Якісь косметичні. Є сподівання, люди, що все ж таки розвиватимуть і фінансуватимуть, і сприятимуть, аби справді ті спортсмени мали чудову нагоду займатися. Ну, Віталій, одразу ж після Олімпійських юнацьких ігор в Швейцарії ти брав участь у юніорському чемпіонаті світу. Це була тільки естафета чи були індивідуальні гонки? Ні, ну там насправді там був юніорський юнацький чемпіонат світу. Mm-hmm. Тобто юніорський це роки 1998. Mm-hmm. 2000 рік, а юнацький це вже з 2001 по 2003. І я саме брав юнацький. Тобто якраз юнацький був? Так, якраз це був такий мій, моя вікова категорія, але я там був саме молодший. Ну, тобто, по рокам. І, часу ці змагання це вже були набагато вищі рівні, ніж Олімпійські ігри. Навіть, мені здається, навіть по тій самій підготовці до олімпійських організаційних питання, то Олімпійські ігри трохи програвали, ніж чемпіонат світу. Через те, що чемпіонат світу це вже такий досить серйозний рівень. І там була набагато вища конкуренція, через те, що там хлопці були ще 2001 року, і не набагато сильніші були. І навіть судячи з того, що на Олімпійських іграх на спринту з одним промахом я був п'ятим, а на чемпіонаті світу то з одним промахом я був 23-м. Ну і трохи конкуренція набагато вища. Значно серйозніше. Але при певній підготовці, як ти говориш, навіть 2 роки різниці, за 2 роки можна досягати там певний. Найвищий результат на чемпіонаті світу я показав от буквально 2 дні назад. Я біг останню гонку переслідування. І там я зайняв 17-те місце. Ну, досить непоганий результат. Це буквально 2 дні тому ти повернувся, чи ти повернувся взагалі вчора? Я взагалі приїхав, вчора вночі приїхав, поїздом батьків не забрали. А так, то 2 дні назад ще я був в Швейцарії. Чудово, вже сьогодні зранку ви на файному ранку розповідаєтеся, ділитися здобутками. Мабуть, можливо, видасться трішки некоректним питання за 6 років, от після того, як ти вже 6 років тренуєшся, питати, чому біатлон? Чому саме ти обрав, Назар сказав, що сестра тренувалася, і це, можливо, десь якісь такі батьківські, можливо, навіть впливання. Чи тут виключно твоє бажання, виключно твоє побудження, інтерес ось посеред усіх видів спорту, яких є чимало, обрати біатлон? Чим він тебе захоплює, що найбільше подобається? Знаю, хлопці обирають біатлон через те, що там можна постріляти з гвинтівки і підкачати взагалом свій верхній торс. Чому для тебе? Ну, раніше я взагалі до біатлону я займався айкідо, ви знаєте, що це таке. Так, це бойове мистецтво. Так, займався 4 роки, ходив. Ну, батьки мене, я так думаю, відправили, щоб мою тілобудову. Фізична форма в тебе була. Так, непогана. А потім я ще займався, я навіть не займався, я грав на кларнеті. О, та 2 спортсмен, роки. Музикант, що ще? І потім вже після того моя сестра, вона пішла в біатлон.
Ну, якщо чесно, я до того навіть не цікавився біатлоном, я не знав, що це таке, як там, ну, що там взагалі відбувається. Але моя сестра ходила після кожних змагань, вона мені там розказувала, після кожного тренування я був, ну, кожен день я себе якось інтригував, якось захоплювався, що це таке. І один день я пішов, ну, і мене заінтригував цей спорт, ну, і я після того вже почав займатися. Перші були такі, там чемпіонат Тернопільської області, такі самі прості змагання. Старт такий, початковий рівень. Але на саме перше змагання, пам'ятаю, як сьогодні перше місце взяв. І це вже для мене було таке, я додому їхав, дуже щасливий такий. І вже після того я зрозумів, що щось можна пробувати і, можливо, щось вийде в спорті. Це можливо, це і твоє. Ну, перш за все, передаємо привіт і вдячність сестрі, що дала нам нагоду виростити, я сподіваюся, в майбутньому великого спортсмена, який здобуватиме на міжнародних аренах високі місця. Тепер зрозуміло, чому біатлон. Зрозуміло, що на початку тренування твої проходили без тренера, так? Не одразу, якби Назар тебе знайшов, чи одразу ти запримітив, що от з хлопцем можна ліпити, є перспектива, можна брати під свою опіку і навчити багато чого. Тут трошки інша була історія, бо я якби старшим займаюся дітьми. А був колега по, так сказати, по цеху. По цеху. Так. Володя Муравський. Ага. Так. І от ми разом так працювали, я йому допомагав. Ну, тобто ми дітей не ділили, що з ямав, я йому допомагав, він мені. І отак. Взаємоспівпраця. Так, так, так. І от Віталік там перші роки тренувався в Володимирі. Володимира, так. От і так потім вже на чемпіонати України виїжджати, то ми вже разом. І... То скільки років фактично ти вже тренуєш Віталія? Ну, якщо там, знаєте, так офіційно, то десь 3-4 роки. Три роки тренування. Так. Ну, але ми були, кажу, що. Він ніби Володимира тренувався, і я там допомагав. Але паралельно ви були всі в одному місці, спортивна база в Підгородньому. І... Це дуже важко, це такий вид спорту, що важко в одному щось зробити, це практично. Тут комунікація, я більше скажу, комунікація має бути і з батьками, і ну, всім, і зі школою. Це ж діти 15-16 років. Ці моменти всі потрібно якось залагодити. Звичайно, зараз, тим більше він постійно за границею, постійно, то... Хочу ще велике дякую сказати батькам, вони приїхали спеціально в ТСС, бо його не бачили. Ну, тренер то тренера, знаєте, батьківська любов, батьківська... Опіка, підтримка. Так, так, так. Воно, це напевно, все... теж велику роль зіграло на однозначно результат. Однозначно відіграє велику роль. Так. Власне, про ці моменти поєднання, так, школа. Спорт, як от, попри те, що Назар сказав, що тебе багато немає тут, ти багато пропускаєш навчання, як до цього ставиться перш за все школа, чи підтримує спортсменів, чи вважають, що насправді спортсмен – це лице школи, це авторитет школи, як на даний момент ситуація із цим? Дивіться, зараз я вже ну, 3 місяці не був в Тернополі буквально, я того повернувся і так якраз 3 місяці точно не був, а школа... Ну, вона стара, ну, вона мені таких сильних проблем не створює, так. Але ну, все одно я скільки пропустив уже школи і скільки треба нас доганяти, то мене там, так як сказати, перевели на індивідуальний графік. Що я там зараз буду, ну, дітей всіх зараз приходжу, дітей всіх, що вони там вже пішли вперед, я буду їх всіх підганяти, доганяти. У мене ще й ЗНО цього року, то. А, власне, ти цьогоріч закінчуєш вже школу і готуєшся до вступу у вищий навчальний заклад. Так, так. То я там і стараюся, і ЗНО. Ну, я на зборах, звісно, там книжки читав, там займався математикою. Я там, ну, теж цього всього не опускав. То я так поєдно старався. Стосовно планів на майбутнє, ми частенько задаємо і творчим людям, і спортсменам таке питання. Зрозуміло, що ти будеш обирати там якийсь вуз для себе, чи схилишся до вузу місцевого, чи обиратимеш якийсь, можливо, інший дистанційне навчання обереш, і як будеш поєднувати це із спортом? Оскільки ми бачимо, що перспективи малюються доволі непогані, і ми вже це розуміємо, і як далі розвиватиметься спортивне майбутнє Віталія Мандзина? Ну, наприклад, за вступ до вищого навчального закладу за кордоном я навіть не думаю.
Через те, що ну, тоді моя спортивна кар'єра, можна сказати, вона вся обірветься. Так, на ній хрест можна поставити. Бо там зовсім інші спортсмени, а спортсмени, ну не спортсмени, а тренера, через те, що тренер, ну він як працює з дитиною, він має знати його повністю, і ти маєш йому повністю все розказувати, не маєш нічого приховувати. А там, як ми знаємо, ну, зовсім наші тренера, і тоді втрачати рік, два, півтора, щоб ну, наш тренер привикнути, це дуже ну, нерозумно. І тому ну, 100% в Україні буду залишатися, але я ще не знаю, десь хочу вибрати. Може Тернопіль, може Львів, щось таке недалеко від суду. Ну, тут, поки що час ще є, ще визначитися, так. Є ще. І на сам кінець, до вас обох, хлопці, питання, до тренера, і до свідченої людини, і до тебе, як до спортсмена, доволі таки юного, але перспективного. Ваші поради молодим людям, які, можливо, вагаються, які ще не визначили для себе, чи йти їм у спорт, чи який спорт обрати, що потрібно робити і які цілі перед собою ставити, аби їх досягати і бути от на такому стрімкому шляху? Ну, треба, однозначно, треба... Багато працювати. Ні, це пробувати. Так. Знаєте, сидіти на, вдома за комп'ютером, так. А може і туди піду. Пробувати є, от як Віталій каже. Так, він на третій вид спорту, так, такий його, який зупинився. Тобто пробувати, туди є зараз купа секцій. Багато можливостей реалізувати себе, обирати. Ну, а далі вже тільки терпіння, багато від батьків залежить, бо десь треба, щоб і батьки сприяли, допомагали, так, підтримували. Так, тобто і тільки вперед, воно зрозуміло, що спорту ну, постійно буде важко. Постійно, я завжди кажу своїм спортсменам, всім важко, але виграє той, хто терпить до кінця. І якби було все так легко, то би всі були перші місця мали. Так, так. Тобто... Але потрібно над собою, перш за все, робити зусилля, аби постійно підтримувати себе. Звичайно. Від тебе секрет успіху. Розумію, що він виробляється з кожним разом, якісь нові до тебе приходять мудрі думки, але твоя якась така ціль, якою ти керуєшся в житті. Ну, завжди так, з боку спортсмена треба завжди ставити найвищі. Найвищу так, планку треба ставити. До неї... Помаленьку, маленькими кроками треба до неї підніматися. Ну, а тим, хто сидить за комп'ютером, я хочу сказати, що спорт, він розвиває, ну, по-перше, розвиває свою самооцінку і свою, ну, своє «я» він розвиває. Через те, що ти можеш після того, ти якийсь показуєш результат, і ти вже з якимось лицем до когось можеш прийти, щось сказати, я такий, то такий. Ну, що ти не просто якась особистість, а ти... Досягнув чогось житті, своїм прикладом можеш надихати вже когось, давати, давати якісь добрі побудження. Хлопці, тільки вперед, тільки вгору, тільки стрімко, тільки до перемог. Вітаю, бажаю. Однозначно чекаємо вас у студії «Файного ранку» з новими здобутками, з новими призами. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися на тему біатлону, говорили з нашими гостями, із старшим тренером-викладачем Тернопільської області з біатлону, тренером-викладачем школи вищої спортивної майстерності та Тернопільської обласної дитячо-юнацької школи із зимових видів спорту Назарієм Буриком та його підопічним, кандидатом в майстри спорту. Знову ж таки, не буду причислювати його нагороди, які він здобув на міжнародних аренах, але Мандзин Віталій. Панове, дякую.